Боротьба з корупцією, обмін досвідом та інтегрування газового ринку – головні теми зустрічі представників країн Східного партнерства в Брюсселі. Які питання ще порушували і що говорили про Україну, знає Олена Абрамович. Боротьба з корупцією – пріоритет у відносинах України-ЄС на наступний рік. Про це говорили на зустрічі країн Східного партнерства. Тут наголосили, Україна за останні роки досягла рекордно багато, але антикорупційний пакет не був імплементований повною мірою. Серед інших тем, які порушували в Брюсселі – інтегрування газового ринку, скасування роумінгу та обмін держслужбовцями. Ми зараз саме працюємо над проєктом під назвою «Обмін роботами». Намагаємося знайти способи, щоб держслужбовці з країн Східного партнерства провели певний час в інституціях держав ЄС чи партнерів. Східне партнерство – ініціатива заснована ще 2009 року. До проєкту входять Грузія, Україна, Молдова, Вірменія, Білорусь та Азербайджан. Головна мета – наблизити ці країни до стандартів Євросоюзу. Саме Україна, до речі, згідно зі звітом 2017 року, лідирує в шість партнерів. Утім, на думку європейських журналістів, нині настав час переглянути формат. Східне партнерство безпосередньо зробило щонайменше три країни на 100% європейськими – Грузію, Україну, Молдову. Безвіз став революційною річчю, угоди про асоціацію – історичні. Але тепер Східне партнерство стало гамівною сорочкою для цих успішних країн. Як на мене, цей формат уже вижив себе. А от аутсайдером Східного партнерства у Брюсселі назвали Білорусь. Відзначили серйозні прогалини в імплементації Мінськом західних стандартів і цінностей. Із Брюсселя Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер».